Фото у вінку на тлі державного прапору. Волонтерський рух вкотре проводить акцію «Фото патріота». Лише два дні – 23 та 24 серпня – ужгородці мають можливість зробити знімок біля патріотичної фотозони та залишити за це символічні кошти. Професійні фотографи працюють, змінюючи один одного, виключно на волонтерських засадах. Зауважимо, що фотосет кожного вартує чималих коштів. Тут інша мотивація – заробити якомога більше коштів на допомогу нашій армії. Для інформації, минулого року протягом двох днів фотографи своєю працею заробили понад 9 тисяч гривень. Класна акція, яка давно вже триває в нашому руху. В русі підтримки закарпатських військових на свята ми влаштовуємо акцію під назвою «Фотопатріота». Кожен, хто бажає, може підійти, його сфотографують фотографи, професіональні аматори, які долучилися до цієї акції. Ми чергуємо щодня по дві години приблизно. Внесок чисто символічний. Якщо людина, скільки ж людина забажає грошей, тільки в неї віддає в скриньку.